про ефективність бамбукових кліточок. Десь на якомусь каналі білоруському про бджіл бачив бджоля, розказував, що якщо таку кліточку поставити матку, то бджоли її 100% приймуть. Спробував, але бачу, це напевно матка. На цьому матка мертва. Не спрацювала. Зараз отак візьму. І все, не видно. От маточка. Неплотка. Бачу, що крила з'їли їй. Так що 100% гарантії не існує. Бамбукові кліточки такі не спрацювали.